Владимир Федоренко питає, чи має право на життя ФБС фундаменту один ряд 50 см глибиною і 10 см цоколь з теплим вимощенням Черкаси. Володимир, у вас ще не вказано, ви будете утеплювати ваш фундамент чи ні? Тому що якщо ви не будете утеплювати цоколь, то цього недостатньо. Ви не забувайте, любі мої друзі, що мороз краще проходить по будівельних конструкціях, ніж через ґрунт. Якщо ви зробите утеплення вимощення, то мороз покінесенько проходить ось сюди і замерзає ось тут. Вибачте, ось тут він замерзає знизу і починає підіймати ваш фундамент. Тому я звертав увагу неодноразово і казав, що тепле вимощення працює тільки тоді, коли ви утеплюєте цокольну частину. От тільки коли ви її будете утеплювати і не пускати ось сюди дуже велику кількість морозу, то тільки тоді воно більш-менш гарно спрацює. Інакше промерзання по подошві, воно можливе. Зрозуміло? Для Черкасів так. Воно вистачає для нашої кліматичної зони, тому що там в нас є коефіцієнт 0,28. В середньому промерзання 1,2. Чому? Тому що є піски, є глини, є сухі, є вологі. І в геології, коли ви її замовляєте, там вказують, яка глибина промерзання конкретно для цих ґрунтів. Але нормативно це 1,2 метри. То ми виходимо на 0,34 сантиметри. І так як треба ще заглибитись в теплий ґрунт, то 40 сантиметрів це мінімум для України, для нашої зони, тобто холодної зони. Є ще тепла зона, те, що на півдні країни. Ось. Так,